На трасі Мукачево-Рогатин-Львів дороги не розчищені, снігу стає усе більше. За такої погоди водіям допоможе тільки уважність. Як бачимо, поки що автошлях тут не розчищають, а снігу стає усе більше. Варто застерегти усіх водіїв, бути обережними і уважно стежити за дорогою, аби уникнути автопригод. Далі ж тільки гірше. Біля села Залужжя Мукачівського району утворилися довжелезні черги, а усе через вкрай засніжені дороги. Люди обурені, звинувачують усьому владу. От буквально кілька хвилин тому тут приїхала снігоочисна машина, однак поки що результату немає. Дякуємо «Автодору», дуже прекрасно, ми дуже раді. Сьогодні ми заправилися, гроші заплатили, все як має бути, їдемо, бачите, яка скорість шалена. Держава, хай почистять, ну, а це поможе то, то не поможе. Конечно, дороги плохие, нечищенные. И в городе тоже Мукачево, уже тем более. Не краща ситуація і на трасі Київ-Чоп. Там у черзі стоять вантажівки. Як бачимо, на трасі Київ-Чоп також утворився затор. Тут уже із вантажних автомобілів. Фури просто застрягають у снігові, а на допомогу приїхали вже МНСники. Поліцейські кажуть, прогнози невтішні. Якщо снігоочисна техніка і надалі так працюватиме, довжелезних черг не уникнути. До того ж, є великий ризик автопригод, тому закликають усіх водіїв уважно стежити за дорогою.